білий електронний птах із вибухівкою, що причепили до його корпусу, злітає в небо. Мета – знищити позиції загарбника. Безпілотник бойового призначення або ударний дрон – такі виготовляють в Україні ще з 2016-го. Один з найнепомітніших дронів, бо він електричний двигун має, він не має теплового сліду, він тихий, комплекс є ефективним рішенням для враження ворожих об'єктів на глибині 45 кілометрів. І це можуть бути командні пункти, склади зберігання паливно-мастильних матеріалів, склади зберігання боєприпасів. Це абсолютно українська розробка. На наших очах інструктори проводять тренування для майбутніх асів керування дронами. Вони отримують відповідну сертифікацію від нас. Є навіть один екіпаж патрульної поліції. Ну, вже навіть не один. Навчитися керувати ударним дроном неважко, каже Максим. На фронті вже працюють понад 30 екіпажів. За 4 тижні ви станете повноцінним оператором і зможете високоточно знищувати окупанта на відстані 45 кілометрів, де б він не ховався. Навчання коштовне? Ні. Тобто можна звертатися? Якщо ви встанете до лав Збройних сил України. Тобто ми навчаємо тільки військовослужбовців. Сьогодні на цьому полі 4 нові екіпажі пілотів-операторів безпілотних літальних апаратів. Дрон багаторазовий, він повертається, він скидає боєприпас, боєприпас упав, вибухнув за цей час, дрон повертається назад. Перезарядка і підготовка до нового виліту займає 3 хвилини, і він знову в повітрі. Аналогів немає. Це саме такий розмір, який нам треба. Він здатний нанести удар, і він не досить помітний в небі, в нього важко влучить. А що там написано на хвості? Кавірто. Коли син був маленький, дружина написала книгу дитячу для нього, ну і для наших дітей. І син сам вигадав ім'я для драконів. Ну і коли виникла мрія отримати таку пташку, то відразу вирішили дати їй ім'я – казкового дракону. І тепер Кавірто полетить виконувати своє головне завдання. Керують дронами-драконами з землі за допомогою ось такого приладу, схожого на ноутбук. Це станція наземного контролю німецького виробництва. В ній є балістичний калькулятор, який автоматично розраховує траєкторію для 100% враження цілі. Снайперський постріл на кілометр вважається складною дисципліною, тобто людям, щоб влучати точно на кілометр, доводиться рахувати через калькулятор дані, швидкість вітру, напрямок, вологість, тиск, температуру. Наші оператори можуть влучати на 45 кілометрів. Дивіться, у нас тут є два крила, власне кажучи, сам літак, антена, стабілізатор. Оце камера. Оце камера, вона фіксує, куди ми влучили і що там за гриб вирос. А ось макети боєприпасів. Їх кріплять до безпілотника. Це учбові моделі, вони набиті гіпсом. Насправді це просто контейнер, з якого спеціаліст підрозділу у себе вже в районі бойових дій робить з нього саморобний вибуховий пристрій. Досі в Україні немає державного стандарту на такі штуки, його ще треба розробляти. Ці безпілотні ударні апарати добре себе зарекомендували під час ведення бойових дій. Хочу від імені командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Наєва оголосити подяку народу України, які збирають кошти саме на ці безпілотні літальні апарати. На жаль, сьогодні запуск ударних дронів скасували через несприятливі погодні умови. Їх не можна запускати в дощ та в туман, коли у повітрі багато вологи, що може зашкодити датчикам. Втім, навчання операторів і пілотів триватиме кілька тижнів. А отже, в майбутніх фахівців повітряного фронту ще є час навчитися керувати цими білими електронними птахами задля максимально ефективного ураження ворога. Роман Барашев, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».